Білоруський футзальний клуб УВД «Динамо» з міста Гродно в контрольному поєдинку переміг «Фортуну» з Ліди з рахунком 8-2. Нагадаю, за гродненський клуб виступають двоє сумчан – Євген Змисля та Денис Мазний. Останній відзначився голом у товариському матчі. Крім того, перед Новим роком команду залишив ще один вихованець сумського футболу – Віталій Лісніченко.